Серед кількох напрямків діяльності проєкту Європейського Союзу програми розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду», особливою популярністю користується напрямок енергозбереження та енергоефективність. Причому неабияку зацікавленість у його впровадженні в своїх громадах селяни декларували із самого початку роботи проєкту в нашій області. Энергосбережение, энергоэффективность этим давно уже используется, это, ну, как, это стратегия, да, всех европейских стран, и Украина где-то уже в каких-то местах старается этим идти. У нас есть пример городов и Николаевской области, вот город Вознесенск, у них вообще основные все проекты, которые они практикуют, это направлено на энергосбережение. Да? То есть мы проводим информационные кампании в наших селах и в школах, и с детками, и среди громады именно по энергоэффективности. То есть почему это нужно, для чего, какие есть возможности, какие есть недорогие возможности. Першою справою задля покращення якості життя у селищі стала участь громади в проєкті Європейського Союзу програми розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». В рамках енергозберігаючого мікропроєкту було замінено вікна у дитячому садочку «Сонечко». Це дало змогу збільшити кількість тепла в групових кімнатах, це дало змогу кращого провітрювання, краще освітлення. Вартість проєкту – майже 172 тисячі гривень. Із них 7 тисяч 701 гривню – це зібрала наша громада, себто батьки, 75 тисяч, майже 76 тисяч гривень – селищна рада, а інші – це були кошти ПРООН. В нас до проєкту були встановлені вікна в музичному залі, на верандах ясельного віку, в групі раннього віку також були встановлені. Ці кошти нам надала наш фермер бідна Світлана Леонідовна, тому у нас якби початок уже був. Але не можу сказати, що на зборах всі одностайно зразу проголосували за те, щоб дійсно здати свої кошти. Провели збори одні, другі, треті. Результат у нас є, тому коли закінчився цей проєкт, батьки побачили на власні очі, що це дійсно стало краще і дійсно і температурна. Температура в кімнатах піднялася, і я думаю, що якби ще був такий проєкт, то ми прийняли б участь. У садочку більше 200 вихованців. Напрямок діяльності закладу – розвиток зв'язного мовлення дошкільників. Свої вміння дітлахи із задоволенням демонструють гостям. У тебе є друзі тут? Так. А скільки, багато? Шість теж. Шість друзів, так? Це хлопчики чи дівчатка? І хлопчика, і дівчатка. А з ким тобі цікавіше, з дівчатками чи з хлопцями? З дівчатками. А чому? Ну, тому що ми дівчатка, та й любимо грати. Шокша, куха, кум, кучушка, спита, кучу, утомися, ще покинь, у дорозі відпочинь. Кошенятка, ми маленькі, ням-ням-ням. У нас лафоньки м'якенькі, няв-няв-няв. Біжимо ми тишком-нишком, няв-няв-няв. Не почує навіть мишка, няв-няв-няв. Взяти участь у проєкті Європейського Союзу програми розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» широколанівці вирішили одразу ж після того, як дізналися про один з його напрямків, а саме – покращення енергозбереження та енергоефективності будівель. Тоді ми вже запрацювали. Тоді дійсно у школі були зібрані представники громадськості. Це були не тільки вчителі, це були не тільки батьки, це були жителі села, які вирішили, що дійсно приймати участь у проонівському проєкті «Місцевий розвиток, спрямований на громаду» – це доцільно, це величезні кошти, які вкладаються на енергозбереження школи. А так як, не дивлячись на те, що наша школа була новобудовою і є новобудовою, всі ці вікна, які ми вже мали, вхідні двері, все це було дерев'яне, яке не утримало тепла, яке ми забезпечували у школі. Тому, зібравшись всі разом, порадившись, все-таки вирішили про те, що потрібно приймати участь у даному проєкті і реалізовувати його. Протягом літа працювала ініціативна група. Створили громадську організацію, зробили проєкт, провели тендери.
І ось вересень 2015 року для нас був дуже вдалим, тому що практично за неділю всі прилади опалення по ремонту нашої капітальної системи, всі роботи були виконані. І ми сьогодні перший раз у школі постелили тепло. Крім того, за кошти районного бюджету в школі замінили частину старих вікон на сучасні склопакети. Євровікна, склопакети, нові прилади опалення. І ми сьогодні відчули зовсім іншу обстановочку, ніж та, яка була у нас до цього часу. Коли ось така була негода, як сьогодні, наприклад, падав дощик, дітки йшли до школи, промочили взуття. Уже більша кількість батьків, знаючи про температурний режим, який не відповідав санітарно-гігієнічних нормах, уже дітей до школи не пускали. І в таку негоду у нас вже кількість дітей відвідування скорочувалося катастрофічно. Сьогодні до школи прибігла велика кількість батьків подивитися, як в школі тепло, комфортно. І коли заходили і подивилися, що по класах уже 17 градусів, а ми почали опалювати тільки 3 години, тобто почали з 5 годин ранку, всі були в захваті. У Виноградівській середній школі задля економії електроенергії встановлено сонячні батареї. Оновлена електрична система, а для збереження тепла замінено всі вікна. Зараз в школі набагато тепліше, каже Людмила Володимирівна, директор школи. Середня температура в класах від 20 до 22 градусів тепла. У нас була створена ініціативна група дітей, які опитували жителів, ну, які самі великі нагальні проблеми села вони бачать. І одна із проблем вони поставили якраз це збереження тепла в школі. Адже дуже багато втрачалося тепла, енергоносіїв якраз за того, що вікна були великі, ну, вже в школі 24 роки на той час було дійсно. Треба було вже зберігатися тепло. Єдине, що ми ще хочемо, це вже ми будемо працювати на перспективу – вітрогенератор. Тому що дійсно вже показала практика використання енергозберігаючої енергії, як ми її називаємо сьогодні, зелено-сонячний, що дійсно він нам ще потрібен. Дитячий садочок «Сонечко», що у Береснагуватому – приклад успішного втілення в життя енергозберігаючого проєкту. Садочок – ровесник держави. 15 березня відсвяткував свій 24-й день народження. У кожній дитині талант відшукати, з дитинства духовність в малечі плекати. Це девіз дитячого садочку «Сонечко». Крім того, що «Сонечко» на сьогодні один з найкращих дитячих закладів Березнегуватського району, він ще перший, який взяв участь у проєкті Європейського Союзу програми розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Вихованців в садочку 190. Напрямок роботи закладу – народознавство. В кожній групі, які мають власні назви, відповідне оформлення. Програма навчання цікава і різноманітна. Є такий собі космічний клас, чудова бабусина світлиця. Протягом 9 років дітлашня має змогу навчатися англійській мові. Мовний гурток з'явився в садочку завдяки співпраці закладу з волонтерами Корпусу миру. До речі, садочок є базою для проведення міжрайонних навчань працівників дошкільних освітянських закладів. А успіх у провадженні двох енергозберігаючих проєктів сприяв візиту до «Сонечка» представників Європейського Союзу і програми розвитку ООН. І в 2009 році ми приймали участь у проєкті ПРООНовському по енергозберігаючих заходах. Використано було 100 тисяч на той час гривень, 50% нам давав ПРООН, 45 – наша місцева влада і 5,5 тисяч ми збирали від громади. Перший рік був найтяжчим, то а що воно таке, а куди ці гроші підуть, куди ви їх кладете, як це буде фінансування проводитись, хто буде контролювати це все. Багато виникало таких запитань, що люди не дуже з довірою на це відгукались. Але ж коли вже пройшов перший рік, коли батьки побачили і працівники, ну, і жителі нашого селища, побачили, що це дійсно для дітей, що це дійсно приносить. І на першому року ще такі були розмови. Хто це вам виділить, там звідкись там гроші додаткові? Люди не вірили цьому, хочу сказати. Але ж уже коли ми мали надбання, зробили такий певний, тоді, я знаю, в нашому районі, тоді кожна школа, кожний дитячий садок, кожна організація дзвонили до нас, узнавали, допоможіть, розкажіть, як ви виготовляли це, при куди зверталися, ми теж хочемо приймати участь. Замінили за два проекти ми 91 вікно, 17 дверей. Хочу що я сказати, що порівняні з минулими роками, до того, як ми міняли, і після того вже, як ми поставили, по сьогоднішній день, це вже пройшло скільки років, але група зберігається тепло, затишок у дітей,
Ми дуже довольні тим, що ми свій час відгукнулись. Звичайно, ми ще хочемо працювати і далі. Ми не зупинили роботу нашої громадської організації. На сьогоднішній день вона функціонує, працюємо в різних напрямках ми. І продовжуємо працювати над тим, щоб, в першу чергу, так як ми в дошкільному закладі, то ми для того, щоб працювати з дітьми для покращення їхніх умов перебування в дошкільному закладі. В подальших планах колективу – проведення капітального ремонту ще у двох блоках закладу. А потім, якщо це буде зроблено, облаштувати там центр матері та дитини. І реабілітаційний центр для дітей з особливими потребами. На цей проєкт вже виготовлено проєктно-кошторисну документацію. Завдяки саме проєкту Європейського Союзу програми розвитку ООН було зроблено вуличне освітлення в селах Сухабалка та Лідіївка Доманівського району. До речі, майже 7 років тому саме цей проєкт з відновлення вуличного освітлення, успішно втілений в життя, був єдиним на всю Миколаївську область. Вартість проєкту – 120 тисяч гривень. Ну, ви знаєте, це, мабуть, не кожному вдається відчути ту радість громади, коли вони побачили результат виконання цього проєкту. І коли ми включили перший раз освітлення в селі, першому ми Лідівку підключили, а потім Сухабалка, це було якесь свято. Бігли діти, бігли старі на вулиці, всі обговорювали, всі раділи. Це було справжнє свято. Протягом 7 років, що наша область співпрацює з проєктом Європейського Союзу у програми розвитку ООН, місцевий розвиток орієнтований на громаду, зацікавленість громад в реалізації інноваційних проєктів тільки зростає. В третій фазі у нас зараз, я вже говорив, що є такий трошки мікс, чуть-чуть, між проектами, між кращими проектами, які реалізовувалися в першій фазі, і між тими кращими проектами, що у другій фазі реалізовувалися. Ми зараз стараємося збалансовано підходити до таких питань, і коли громада хоче реалізувати свій мікропроект, ми можемо підказати на основі існуючого досвіду, що у вашому випадку от було би краще зробити от такі проєктні рішення, тому що вже є позитивний досвід. І зараз громадські організації вже практично в кожній області, напевно в районах 12, в кожній області вже є мікропроєкти, котрі реалізовані достатньо добре і успішно. У нас утверждено уже 28 проектов, да, из них это два кооператива, вот, и из обычных, да, проектов, как мы их называем, регулярными, ну, наверное, процентов 30 – это проекты, которые вот несут в себе компоненту или полностью инновационные, да, вот как энергосберегающие вот эти теплоаккумуляционные обогреватели, солнечные освещения. Естественно, мы учим людей думать о том, думать на перспективу.